Наша організація утворилася майже рік. Почали ми з плетення сіток. Я побачила в Фейсбуці оголошення, де було заклик об'єднуватись і допомагати плести сітки руками, бо ці сітки вони занадто дорогі, коштів в Україні немає, особливо на війну. І закликали людей об'єднатись і плести ці сітки ручним способом. Відповідно, у Львові ми почали цей наш рух з того, що багатьох ми якось рахували, це було 40 точок по місту, почали плести ці сітки. Це школи, училища, інститути, церкви, вдома плели навіть. Потім ми зрозуміли, що серед нас багато людей, які готові допомагати руками, в кого немає коштів, допомагати фінансово, але вони дуже хочуть так само приймати в тому участь. І зрозуміли, що серед нас багато людей, які вміють шити. Ми почали шити від самого простого, це балаклави. І потім цей напрямок пошиття розрісся до пошиття форм, розгрузок. Це вже, в принципі, почали долучатись люди професійні, які вміють шити. До нас долучились підприємства, швейні училища. Серед нас багато творчих людей. Ми почали робити такі акції, ярмарки, на яких наші ж волонтери печуть солодкі, домашню випічку, кулінари готують їжу, продають з казана. Творчі люди, вони роблять сувенірку, тобто ми на тих наших ярмарках самі забезпечуємо себе для того, щоб купити матеріали, необхідні для виробництва. Тканини, фурнітуру, основу для сітки. Тобто у нас така ціла структура, є люди, які працюють на те, щоб заробляти гроші, інші люди, вони виробляють ті вироби, від сіток до пошиття, кулінарії. І наша спільнота вже настільки розросла, що нам самим важко порахувати, скільки нас людей. Наша сама активна і енергійна волонтерка, яка плете сітки кожного дня в церкві Клементія на Чупринці, пані Лавра заправляє там всім цим процесом. Розкажіть за себе щось. Що, я є дівчинка незалежна, пенсіонерка, вже досить давно, трошки маю багато років, але проте я вважаю, що я роблю потрібну справу. Крім цього, що ми плетемо сітки, ще у нас є акція «Подаруй воїну сорочку, вишиванку». Я зібрала наразі тільки 65 сорочок, але передала на фронт, мені передзвонили тут же, що діти щасливі, що мають такі гарні подарунки. А так, то є наш обов'язок – допомагати нашим воїнам і захищати нашу Україну. Це Наташа? Це спеціально, вона чи попередила. Ми приїхали з Криму 20 жовтня, і 26 жовтня ми вже плели сітки. Дякуємо Фейсбуку, що знайшли оголошення, що біля пам'ятника королю Данилу Галицькому буде плести сітки. Ми вже з 26 жовтня, то наш вже вклад в волонтерську справу нашу.